На всі 100% 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ось таку ранкову нам бадьору фонову музику поставили. Нагадаю, що з операторським пультом у нас любов таран. Швидше прокидатися та долучатися до обговорення нашої теми. Отже, друзі, продовжуємо на всі 100. Нагадаю, до речі, що працюємо ми наживо, наш номер 7692,40. 12 вересня в Одесі відбулись змагання з бразильського джиу-джитсу. Команда Хижаки, де тренером є Євген Цютюн, на змаганнях була представлена 30 Двома спортсменами і завоювали 27 медалей. Сьогодні у нашій студії вже знаходиться тренер з джиу-джитсу Євген Тютюн, з яким ми сьогодні і поспілкуємося і про ці змагання, і про розвиток взагалі джиу-джитсу як виду спорту в Миколаєві, в Україні. взагалі. Я вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Євгене, спочатку розкажіть, будь ласка, як відбувалися змагання? Це був а, одноденний такий тур з Миколаєва, чи на декілька днів він розтягнувся? А, цього разу ми їздили на один день, тому що це поряд, це в Одесі. А якщо це змагання у Києві або у Львові, у Харкові, ми дуже багато подорожуємо по всій Україні, змагаємося. І якщо це близько, то ми їдемо одним днем. Якщо далеко, то ми їдемо задалеки. Розкажіть, будь ласка, ось ви відвозили 32 спортсмени, які привезли до Миколаєва 27 медалей. Серед них, до речі, 13 золотих, 9 срібних та 5 бронзових. Так так, все вірно. Яка це була вікова категорія, і хто були суперниками? Вікова категорія на цей раз була взагалі на змаганнях від 4 років по джуджитсу. На цей раз наймолодшому учаснику, який в нас приймав участь, було 6 років. І найстаршому учаснику, який приймав участь, було з нашої команди, було 23 роки. Але 6 років маленький, вже так розумію, переможець, так? Е, так, в нас в цій категорії є навіть два переможця: один зайняв золоту медаль, інший срібну. Як ось зараз у нас продовжується ще дотримання карантину, в Одесі навіть ситуація складніша, ніж в Миколаєві. Як там? Чи потрібно було в масках, чи забезпечували, наприклад, організатори всіма цими гігієнічними засобами? Ну, в Одесі нам пощастило, ми встигли до того, як Одесу перевели в червону зону карантину. А стосовно того забезпечення, то так, організатор дуже під Дійшов до цього питання дуже відповідально. Були, е, був скринінг температурний, абсолютно всі міряли температуру, всім е, за кошти організатора видавали маски, стояли антисептики, е, дотримувався контроль між. Е, е, Тим, як хто заходить, як хто виходить. Тобто ну, дистанція була дотримана, так? Дистанцію тримали. Вже, вже на самих змаганнях це дуже складно. Там ну, вже вони так. не могли дотримувати дистанцію, тому що діти виходять, заходять на килим, але вони намагались якнайбільше а, створити той проміжок часу, за який ці всі прави дотримуються. Але маски-антисептики видали, вірніше, маски видали всім, антисептики стояли постійно. Лікарі скрині. Тобто все це було, було попередження, було роззонування, зона трибун, зона змагань, далі була зона для розминки, тобто поділена на зони було. Ну якраз щоб менше, якраз один з одним пересікалися ну менше менше кількість, точніше, так наскільки так. я зрозуміла. А скільки взагалі було учасників цих змагань? Скільки спортсменів всього? А, і чи тільки з України, і з яких регіонів України значить, всього було змагань на змаганнях близько 300 учасників. З різних куточків України було і з Західної України, були із Запоріжжя, із Києва, тобто ну, багато, з Дніпропетровська, Дніпра були ну, багато, дуже, напевно, з всієї України були. Стосовно по пов... того, що... чи були не з України, ну, я бачив у таблички, мої не попадали на них, але я бачу таблички спортсменів з Узбекистану. Навіть так. А, я так розумію, і це в рамках цього ж змагання, правильно? А, так, яке, в рамках, яке в рамках цього змагання Буває, в... Буває, в... таке. Так. Буває таке моє. Інколи попадали. Ми колись були на турнірі у Львові, були з Румунії. Були з Молдови, були з Білорусі. Ну дуже багато, Я так розумію, Зараз... що це до, до ситуації з захворюванням на covid 19 Правильно ну, таке було? Так, тому що минулого разу, коли ми, ми рік назад, у вересні мені Фейсбук нагадав, теж їздили в Одесу, там був український Challenge. Гарна традиція, але мабуть, потрібно все ж таки потроху перетягувати на Миколаїв. Ну я теж проводив у Миколаєві чемпіонат в почат, на початку цього року, коли ще не було карантину і. Теж це буде вже традицією, він буде щорічний цей чемпіонат Кубок Карабелів. Така назва, яка підходить тільки для нас. Згодна, так, дійсно є от, таке. Так от, якщо враховувати той чемпіонат, який був рік тому, то були гості теж із Грузії, були гості з Молдови, були гості з Румунії. ну, Тобто чемпіонат був міжнародним. А за рахунок ковіду, за щодо того, що не пускають нікого, то, на жаль, Взагалом 99% це були українські спортсмени. Чи необхідно було а, учасникам, ну і вам, тренерам, так само окрім того, що дотримуватися карантинних вимог, так і а, мати з собою, звісно, ці всі гігієнічні засоби? Чи, а, чи потрібно було, наприклад, довідку і про проходження тесту, що немає якраз ковіду? Ні, довідку про проходження тесту не треба було. Всі спортсмени в мене, я повів, всіх здорових, всі були з документами, всі вони постійно перевіряються у лікарів. Тобто, ну ви ж розумієте, батьки самі слідкують за тим, щоб їх дитина була здорова. Ну хто ж відпустить на змагання, де підвищена фізична активність, хвору дитину? Ось тут ми вже згадали про батьків. Ви хочете дізнатися більше? Ось на чому тримається ось цей спорт джиу-джитсу, так на чиїй допомозі? Все ж таки на допомозі батьків, на бажання дітей чи на допомозі від влади? А, ну Як це, це все тримається на на, на, рівні? на на, мені, на батьках і на дітях. Тобто допомоги від влади в цьому плані немає ну, геть зовсім ніякої спонсорської допомоги. Ми теж не отримуємо це все за кошти, ну за свій кошти. Тобто, я везу дітей, я треную дітей. Ми веземо дітей, ми витрачаємо гроші на дорогу, на участь, на поїсти. Ну загалом це все лягає на кошти батьків. Тобто, майже кожне змагання воно вимагає грошей, так? Окрім того, що у е дитини, ну навіть якщо дитині трохи за 20, в неї має теж бути е і собою, і на проїзд щось, і форма. Правильно? Звичайно, звичайна форма. Це екіпіровка, вона обов'язково повинна бути. Це все. Купляється, але це все ж не за один раз. Тобто екіпіровка купляється при початку, коли людина починає тренуватись, а потім вже змагання. Ну, на жаль, так. На жаль, у нас немає фінансування і все приходиться робити за свій власний кошт. А наскільки це взагалі дорогий від спорту? Ну, я б так сказав, це не дорогий від спорту. Я знаю, у мене просто багато дітей тренуються не тільки в моїй секції. От у мене є дівчинка Ульяна готра, вона тренується і на танцях. І в мене на джиу-джитсу. Є також знайомі, в яких там на бальні або на художні. Тобто ці всі костюми вони постійно купуються. Якщо кімоно людина купила один раз і їй надовго його вистачає, то костюми купляються постійно. Ну, загалом не саме дешеві, це точно джиу джитсу Але й не саме дорогій, десь всередині. Чи можливо є якісь програми? Ось зараз у нас ми можемо. Ми живемо в такий час, коли подаються гранти, подаються різні програми так на допомогу, як ну не тільки з міського бюджету, а й на допомогу за кордону. Наприклад, коли в дитини є, скажімо так, і бажання, і вміння, але ось немає коштів. Чи допомагається якось таким дітям? Чи все це теж вирішується? Ось, наприклад, саме у вашому складі, тобто ви, ви вирішуєте, чи допомагати цій дитині. Ні. Ну, Чи бувають такі ситуації, такі, взагалі? Такі ситуації бувають е, дуже вдалі? На цих е, змаганнях теж була така ситуація. Хлопець, який дуже перспективний, він е, багато тренується, він багато виступає, але він не мав змогу фінансово поїхати. Ну, е, ми командою для команди, ну, так і в нас для команди це не є велика сума, тому ми командою, кожен потрохи скинулись йому, і він поїхав. Тобто, для однієї сім'ї нас поїхало 32 людини, для, ми розділили суму на всіх. Для однієї сім'ї це вийшло геть геть, ну копійка чашка кави. Ну, Насправді я думаю, що це добре, коли ось ще з такого віку ви привчаєте до того, що якщо в тебе є нагода, то можна поділитися. так? Це не обов'язково, але все ж таки, якщо є нагода, а в людини є бажання, то треба один одному допомагати. Все ж таки, як то кажуть, як в добрих казках, хоч це ранок розпочинати з якихось добрих новин, та що добро воно переможе. так? І ось ці ну, добрі пориви, я не знаю, як інакше їх назвати, все ж таки варто, мабуть, виховати. До речі, що виховує в дитині, в людині ось такий вид спорту, як джиу-джитсу? На ну, багато чого виховує, дивіться, виховує те, що треба завжди стояти на своєму, завжди потрібно намагатись перемогти. Потрібно боротись, потрібно займатися багато фізичною активністю, загальна фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка. Соціальне дистаювання, соціальна активність, тому що вони постійно взаємодіють один з одним. Джуджитсу це спорт, знаєте, його порівнюють з шахами на татамі, тому що там дуже потрібно багато думати. Тобто це немає такого, За, що декілька, ти взаг... кроків наперед, За так? декілька кроків наперед потрібно продумати, і ситуація вона постійно змінюється. Нема такого, що ти. Ну от я зробив, ну я проводжу аналогію з шахами, це всесвітня аналогія, яку проводять постійно джуджиту. Але джу-джитсу складніше, тому що в шахах ти зробив крок. Ти сидиш, чекаєш, поки зробить його твій суперник. Або твій суперник зробив, і він чекає, поки ти зробиш свій. Інший. А в джиу-джитсу суперник зробив крок, якщо ти не робиш. Наступний свій він зробить ще один, потім ще один, потім ще один, і в тебе вже. Тобто, 50. має бути ще реакція і постійно бути, скажімо так, в цих змаганнях, в цій, ну, взагалі постійно тренуватися. А скільки взагалі бажано щоб ось людина, яка займається цим видом спорту, займалася, ну, приділяла проміжок якого часу? Протягом дня, тижня, місяця? Ну, протягом дня це в нас тренування йде. Півтори години, як правило, у новачків, але вони дуже рідко виступають загалом на маленьких турнірах, а, у них йде одна година. А якщо це вже досвідчені спортсмени або трохи старші, то це півтори години. Дивіться, стандартно тренування йдуть три рази в неділю. Але в мене є хлопці, які тренуються 5-6 разів в неділю. Тобто вони, вони розуміють, що їм потрібен результат. Чим більше ти тренуєшся, і краще. Але Тим тут... більше в тебе результат. Але тут як пропор і в будь-якій справі, перепрошую, потрібно, щоб не перегибати ось цю палку, і щоб людина ще хотіла займатися цією справою. Звичайно, тому в мене в команді я абсолютно нікого не змушу займатися кожен день. В мене змагання, в мене тренування, графік тренувань це особистий вибір кожного спортсмена. Тобто, якщо спортсмен хоче результату, я йому поясню, що для того, щоб. Був результат, потрібно якісно та кількісно працювати. Якісно це вже до мене. Як я організовую тренувальний процес, кількісно це вже до тебе, тому що ти вибираєш. Якщо ти хочеш, можна вивчити стільки-та, стільки то прийомів, стільки та стільки ти набрати рівень боротьби. Але якщо ти будеш тренуватися три рази на тиждень, ти набереш його за рік. Якщо п'ять разів на тиждень ти набереш його за півроку. І людина багато, дуже багато мотивованих дітей, мотивованих дорослих, менше набагато, але дуже багато мотивованих дітей, які хочуть бути чемпіонами, вони хочуть бути першими, вони хочуть бути кращими. І вони розуміють, що для цього треба пахати. Яким чином ви змогли вмотивовувати спортсменів за час карантину, коли? Всі сиділи вдома, і вони не мали змоги, навіть якби хотіли, але в нас були певні карантинні обмеження, що займатися в якраз ось ну так один з одним. Як ми вже звикли у гуртках, у секціях не можна було ось як ви це врегульовували, і щоб дійсно ось ця мотивація вона ніде не зникла за той час. А час був ну більше ніж два місяці. Ну ми постійно по ми постійно спілкувалися я підтримував контакт з учнями з батьками. А... По-друге, я вів онлайн-тренування для того, щоб діти. Вони були в тонусі, щоб вони не вийшли з цього режиму. Я вів онлайн-тренування на весь період карантину, який не можна було взагалі тренуватись. Як тільки дозволили тренування в парках, ми одразу почали тренуватись у паркі перемоги. Тобто І на свіжому тренув... повітрі, так. На свіжому повітрі, так. Як тільки дозволили, ми одразу почали там тренуватися. Взагалі, там же ж, ну, я не розумію, навіщо це було, але було та й було. Заборонили ми. Виконувати цю заборону. І як тільки вже дозволили тренування в групах, спочатку ми робили маленькі групи, так як було дозволено, потім вже зараз літом були основні. Але взагалом я старався зробити так, щоб не було дуже багато народу. А, ну, Насправді це дуже добре, що тренування продовжувалося, тому а, все ж таки у дітей залиша... ну і не тільки у дітей, так взагалі у всіх спортсменів залишається потім а, дійсно бажання, що зробити, удосконалюватися краще, тому що коли протягом певного часу, а кажуть, що протягом, наприклад, 21 дня, якщо ти щось не робиться, входить в звичку. так, Тобто такої звички не було в них нагоди для такої звички, якраз це, в принципі, добре, що і якраз виховує подальшу, мабуть. Дисципліну і відповідальність за той же вид спорту за своє хобі, за своє змагання, яке, можливо, потім переросте у щось більше. В нас сьогодні на календарі вже 16 вересня. Чи планується до кінця вересня, чи можливо пізніше, раніше, ще подібні заходи, змагання, можливо, в Миколаєві для спортсменів? В Миколаїві, наскільки я знаю, зараз ніяких заходів не планується. А в... Буде чемпіонат України з грепінгу UV, на який ми плануємо поїхати невеликим складом. А, і до кінця року ми плануємо, якщо не буде карантинних обмежень. А жестких, куди саме плануєте поїхати? Бровери. Бровери, так так там нема а, не помаранчевої, не, не червоної зони, тому там можна А я, все ж таки за цією слідку ситуацію потрібно слідкувати. Ми постійно я постійно слідкую. Якщо десь є червона зона, то ну мало того, що ми не їдемо, але ми не можемо поїхати. Тому якщо десь вводять карантинні обмеження, це ж офіційні заходи. І якщо десь ввели, от, припустимо, в Кіровограді, при Припиницькому, повинен був бути чемпіонат 3 жовтня, Ввели карантинні обмеження, і тепер в жовтні там чемпіонату не буде. Вони чекають, коли, коли вони зможуть його провести. Тобто, ну це офіційно. Ну немає такої якихось підпольних чемпіонатів, таких про яких ніхто не знає, які там проводяться. Тишком-нишком такі чемпіонати, як Ну вони, не є, в Одесі, да, скажі, вони не є офіційними. Да. А, я, я не враховую зараз клубні турніри, да, коли там, команди просто зібралися і провели собі змагання. Я враховую саме такі великі чемпіонати, які офіційні, які а, престижні. Просто моя команда виступає на, багать, на багатьох престижних чемпіонатах по всій Україні. І ми і в різних федераціях ми також виступаємо. Це робиться для того, щоб були різні супротивники. Тобто одні супротивники в одній федерації виступають, інші в другій, і ми для того, щоб набрати якомога більше досвіду, ми їздимо по різним федераціям, виступаємо по різним. Ну Ось протягом останніх двох років ми говоримо про розвиток туризму в Миколаєві, на Миколаївщині на різних рівнях його так. І, наприклад, ось той же вид спорту, як джиу-джитсу, чи може він враховуватися як спортивний розвиток, такий спортивний туризм і підняття економіки за рахунок якогось та, такого туризму, тому що запрошується до того, що ну ось, ми з Миколаєва поїхали до Одеси. так, По суті, ми підняли Зняли їм економіку і ми подорожували. Чи як можна так зробити, чи планується взагалі і розглядаєте, чи ви з такої точки зору саме змагання в Миколаєві? Ну з такої точки зору я змагання в Миколаєві не розглядав, тому що для мене найважливіше провести змагання в Миколаїві це, щоб спортсмени здобули досвід боротьби. Це для мене найважливіше. А з точки зору економіки, ну я думаю, що так можна розглядати змагання в Миколаїві, тому що я, як вже казав, робив Чем'яту області Кубок Корабелів на початку цього року, і приїжджали люди з Одеси, з Херсону, з Києва, з Запоріжжя. І от я суддя у нас був Валентин з Києва, Ігор з Запоріжжя, тобто вони... З різних регіонів. України. З різних регіонів. І як я в Одесі якраз цього суддю одного з них зустрів і мені каже: я після того, як ми закінчуємо чемпіонат, я пішов гуляти до вас на завод подивився, я подивився на вашу набережну. він каже. центральними Тоб... вулицями Центральними вулицями прогулявся, сходив у кіно, ну, каже, мені дуже сподобався Миколаїв. Тобто, ну от, от вам відповідь на ваше питання. Спортсмени з Одеси теж трохи прогулялися по місту коли в нас приїжджає наш професор Павло Столяр, він проводить семінари, це чорний пояс, перший Black Belt з України, він проводить семінари, з'їжджається, напевне, вся Україна, і люди гуляють, відвідують міста, наш зоопарк, який е, саме такий. На слуху, в нас в Миколаєві, ну дійсно, ось на цій ноті так ми будемо завершувати з вами ранкову програму. На всі 100. Дійсно, хочеться, щоб спортсмени і розвивалися, і теж подорожували. Ну, мали привозили сюди до нас купу а, своїх перемог, але головне дійсно, щоб ніколи не здавалося, пам'ятали про свою рідну домівку і пишалися нею, тому що все розпочинається з нас. Правильно. Правильно. Я дякую вам за те, що ви були цього ранку з нами. Звісно, зичу вам та спортсменам і нашим слухачам здоров'я. Що ж, хочу нагадати, що з нами сьогодні був тренер Джиу-джитсу Євген Тютюн. А це була програма на всі 100» для вас. Працювала Світлана Вовк за операторським пультом: Любов та ран. Будьте здорові, що обов'язково почуємось 100% енергії ранку.